Якби протягом 25 років незалежності наші політики зробили для місцевого самоврядування стільки, скільки вони про нього говорили, то світова спільнота вже давно б визнала Україну як найдемократичніша країна. І та країна, яка має розвинене, ефективне самоврядування. Але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Реформа, якої бояться, без якої ніяк. Так називають децентралізацію, реформу влади і управління. І саме про неї ми будемо говорити сьогодні у відкритій студії. Я вітаю вас! До чого ж призведе реформа децентралізації в Україні? Саме це питання ми адресуємо з перших хвилин прямого ефіру вам, шановні глядачі. Будь ласка, з трьох варіантів, які ми вам пропонуємо, оберіть один. І дайте нам про це знати, зателефонувавши за вказаним номером. Увага на екран. Будь ласка, телефонуйте 239-0702, якщо ви вважаєте, що децентралізація в Україні призведе до розвитку громад. 239-0328. Телефонуйте, якщо вважаєте, що вона призведе до впровадження соціально-економічних реформ. І навіть якщо ви вважаєте, що вона нічого не змінить, телефонуйте за номером 239-0119. А ми сьогодні у цій студії будемо говорити про децентралізацію саме в тому контексті, що можна умовно сказати, що вже річниця, як в Запорізькій області, почала активно впроваджуватись реформа місцевого самоврядування, децентралізації влади. І ми сьогодні, так би мовити, умовно будемо підбивати підсумки і наступні кроки для того, щоб більш успішно впроваджувалась децентралізація, сьогодні обговорювати. І будемо це робити разом з тими, хто вже знає, що таке децентралізація не тільки із теорії, а безпосередньо із практики. У нас сьогодні унікальна аудиторія – це люди, які представляють 5 районів Запорізької області. Ті люди, які вже об'єдналися, і ті, які поки готуються до цього дуже відповідального кроку. І розпочати я хочу саме з тих, хто поки що на шляху до об'єднання. Це представники Приазовського району Петро Анатолійович Перцов, голова Приморсько-Посадської сільської ради Приазовського району. Доброго вечора, Петро Анатолійовичу. Голова Ботіївської сільської ради Приазовського району Микола Семенович Чубукліїв. Доброго вечора. Юрій Михайлович Школик, це голова Остріківської сільської ради Токмакського району. І Олександр Валерійович Ішутін, голова Очертовацької сільської ради Токмакського району. Доброго вечора. Поруч зі мною Кушнір Наталія Миколаївна, це якраз голова об'єднаної територіальної громади Берестівської Бердянського району. Вітаємо вас, Наталія Миколаївна. Ви в нашій студії не вперше, і дійсно дуже цікаво почути, що ж змінилося з часу нашої останньої зустрічі у відкритій студії. Про це будемо говорити сьогодні. З цього краю у нас ті люди, які вже були у студії і в якості голів об'єднаних територіальних громад, але сьогодні вони вже мають за плечима серйозний досвід, практично, ми умовно кажемо рік, десь більше, десь менше, але нам дуже цікаво сьогодні дізнатися безпосередньо, до чого ж призвела децентралізація, так би мовити, реальних, в дії. Отже, Бойко Зінаїда Михайлівна – це у нас представник влади, заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації, керівник апарату облдержадміністрації. Зінаїда Михайлівна сьогодні у нас ексклюзивну інформацію поділиться, поки що не будемо розкривати карти. І хочу представити голів об'єднаних територіальних громад. Це Володимир Анатолійович Сідун, голова Преображенської сільської об'єднаної територіальної громади Оріхівського району. Це Олександр Анатолійович Шевченко, староста сіл Новоселівка і Єгорівка Преображенської сільської ради об'єднаної територіальної громади Оріхівського району. І Олександр Ярославович Романюк, голова Смирновської сільської об'єднаної територіальної громади Куйбишевського району. Доброго вечора. Я представила наших експертів, дуже поважна аудиторія. І хочу запитати всіх
голів об'єднаних територіальних громад. Ось цей умовний рік, коли в Запорізькій області активно запрацювала реформа і почала впроваджуватись. Що для вас цей рік означав? Наскільки ви вважаєте його успішним, дієвим, результативним? І ось якби ви починали все спочатку об'єднання, можливо, щось ви зробили інакше. Будь ласка, давайте зараз, так би мовити, підіб'ємо короткі підсумки. Будь ласка, Олександр Ігорович. Дякую за запитання. Дійсно, в першу чергу, з перших днів було тяжко, але ми йдемо не знаю куди. Нас народили, держава нам дала повноваження, і ми цими повноваженнями вступили до громади. Треба щось робити. І з 1 січня, я пам'ятаю, коли ми отримали весь персонал освіти, з 1 січня нам передали медицину. І, ви знаєте, було дуже тяжко, коли такий тягар спочатку не відчував, а треба щось робити. Ми спочатку почали приймати людей, все організовувати. І я от чітко можу сказати, що повноваження у фінансах, ми це почувствували, тому що ми стали розпоряджатися своїми фінансами, ми бачимо свою копійку, ми знаємо, куди її краще потратити, що вкласти. І це ми відчували спочатку з перших днів. Далі, держава нас просто так не залишила. Вона надала нам ми пішли на прямі відносини з державою. Зайшли до нас в громаду субвенція на освіту, субвенція на медицину. І чітко ми стали її розподіляти на наші ці галузі. Спочатку було страшно, ну я вам скажу, на теперішній час багато що змінилося. Ми, коли вже бачимо, що нас іменно донори з зарубіжних країн нам допомагають, навчають нас, йдуть нам на шлях допомоги. Також держава нас також, я оскільки замітив, ми думали, це субвенція. На теперішній час ми розробляємо проекти. Ми можемо покращити нашу територію, наше село, найкраще поставити її найкраще русло в зв'язку з тим, що бачимо ці кошти, які зайдуть в громаду. І ці кошти вже на сьогоднішній день наша громада отримала 3 мільйони. А в подальшому ми отримаємо ці 6,5 мільйона. А це значно змінить нашу територію і значно покращить нашу інфраструктуру території. Я вважаю, що ця деталізація, яка прийшла в нашу реформу органів самоврядування, вона повинна відбуватися найшвидше. І наша держава, наш уряд дуже нам допомагає в цьому. Але багато ще таких питань, які в нас просто не вирішуються. І закон йде позаду нас, а ми йдемо вперед, ламаємо шишки, набиваємо шишки. Ну, навчаємось і стараємося, щоб якось громаду цю підтримати, але хто краще знає, як в громаді люди живуть, як не ми. І хто допоможе розвивати цій громаді, як не влада на території органів самоврядування. Спасибі. Це Олександр Романюк, голова Смирновської сільської об'єднаної територіальної громади Куйбишевського району. Ну, сьогодні дійсно у нас такий підбір гостей, що ми можемо теорію з практикою обговорити, і ті люди, які сьогодні стоять на старті об'єднання, вони можуть безпосередньо поставити запитання своїм колегам, які вже відчули, що таке об'єднана територіальна громада. Я хочу слово передати Олександру Шевченку. Це староста сіл Новоселівка і Єгорівка. До речі, ось таке поняття староста ми обговорювали у студії, і для нас це поки що була теорія. Хто ж такий староста, які повноваження? Тому сьогодні ми хочемо, щоб ви і роз'яснили, які повноваження у старости. І, звісно, ось цей період, який ми умовно як річницю обговорюємо, підбили підсумки. Добрий вечір. Ну, що я можу сказати? Я, ви кажете, рік, я десь 2 місяці тільки на цій посаді. У нас там трошки затримка була, тому що у нас попадало бивших сільських рад, дуже багато оставалося на території. Да. І в нас ті вибори не могли пройти по тим територіям, тому що у нас должно було 16 старост на громаду вибиратися. Ну, ми 15 сіл, 15 старостів. Угу. Ну, завдяки тому, що прохання було до Верховної Ради, і ЦВК задобрило наше прохання, і в нас залишилось тільки 4 сільських рад і 4 обраних старости. Ну, права старости. Ті самі, я вважаю, права, що були і в голови сільської ради. Ті самі права, тільки найменування поміняли. Староста – це голова села. Все должен бачити. Ну, у нас був голова конкретного села, а у вас, бачите, 2 села. Ви староста 2 сіл. Ну, у нас і була сільська рада на 2 селах, так? Новоселівки, Єгорівки, так воно і залишилося. Тобто не розширилась географія? Не розширилася, іншу. Просто обідно, що багато времени, децентралізацію потрібно було раніше робити. Багато времени пройшло. За це время я ось підняв списки, подивився на 95-й рік. У нас було, як розпайовка йшла, земельних паїв, у нас було 550 жителів.
І я посчитав, подивився, 260 чоловік на сьогоднішній день вже немає. Половини. А якби молодь покинула село, багато поуїжджало. На сьогоднішній день 70% у нас люди преклонного віку, яким уже під 70 років. Молоді залишило дуже мало, тому що перспективи ніякої не було, розвитку села ніякого не було, все було занехаєно, заброшено. Буквально два роки назад, спасибо велике Преображенській організації, товариство Преображенське, яке вклало свої зусилля, і спасибі велике голові адміністрації, у нас була голова адміністрації Каріна Васильівна Дудніченко. За їхньою підтримкою товариство Преображенську нам відновили дитячий садочок, в якому було дуже мало дітей для початку. Ну, коли об'єднилася громада, ось за ці два місяці буквально у нас вже було четверо діток, зараз вже їх 14 на сьогоднішній день. Відки взялися, і самі не знаємо. Ну, почали ми підвозити з рядом з сусідніх сел, тому що громада об'єднилася, транспорт виділяється. Зараз школи закриті, на літні канікули школи закриті. Ну, садик працює, кошти виділяються, діти привозяться. Питання в їх там все це снабжається, все є, все в достатку. Ну і велика подяка, що в нас об'єднулася громада. На сьогоднішній день я вважаю, що нам виділена субвенція від держави іменно на нашу Новоселівську Єгорівську громаду. Вона составляє 880 тисяч. І на ці кошти вже затверджений проєкт. В ремонт школи ми хочемо перевести туди сільську раду, тому що в нас приміщення сільської ради ще з шевченківських времен. Туди перевести сільську раду, бібліотека там буде і ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт. Також у нас проєкт готовиться, по школі вже затверджено, кошти виділені, проєкт затверджений. Київ теж підтвердив, зараз у нас іде конкурс, хто буде приймати участь в цій відбудові, в цьому ремонті. Також оставші кошти виділені на ремонт клубу сільського, на ремонт даху і з вікон і дверей. Молодь у нас потихеньку, ми стараємося її оставити. Тепер у нас на сесії була затверджена комісія, де буде проходити інвентаризація земель. Ми повинні, в принципі, знати, за що ми отримуємо ці кошти, тому що вони на наш рахунок осідають. Ми ці землі всі переміряємо, убедимося, дійсно воно так чи не так. І таке в нас було прохання від молоді, щоб якось утримати її на селі. Вся ізлишка, яка, можливо, появиться на землі цілісній, вже молодь написала заяви по 2 гектари виділяти їм для того, щоб якомога утримати на селі. Щоб якась зацепка в їх була, розумієте? Тому що... Ну і ще перспектива у нас така, що у нас було зароджувалося таке питання, щоб зробити молокоприйомні пункти на селі. Ну на сьогоднішній день цей вопрос не закритий, кооператив у нас створений, зареєстрований. Ну поки воно, якось кажуть, стоїть на місці, тому що в зв'язку з цією війною у нас затримується, тому що нам Київ обіцяв дати підтримку, виділити молоковоз. Ми хотіли все це зробити централізовано, щоб було. Ну, це все в нас перспективи. Я думаю, що ми будемо розвиватися, знаходити нові проекти, відроджувати село, знаходити роботу для людей, щоб наше село процвітало і люди були про роботі. Це саме головне на сьогоднішній день. Це Олександр Шевченко, Новоселівський Єгорівський староста, саме Преображенської сільської об'єднаної територіальної громади. І ось Олександр Анатолійович сказав про те, що дякує саме голові об'єднаної територіальної громади Преображенської. Це Володимир Сідун, який у нас у студії присутній. Ось той рік. Так умовно, як ми його визначили. Як ви вважаєте, наскільки він був успішним? І, можливо, якісь помилки, робота над помилками допоможе вашим колегам, які поки що на шляху об'єднання, їх уминути? Хочу сказати такі слова. Знаєте, ми йшли, не знаючи, куди йдемо. Закони прийняли, але вони були зовсім недосконалі. А я так думаю, що завдяки тому, що були перші громади, які зробили перші кроки, зробили свої помилки. Але всі працювали з надією. У нас зібрався досить такий колектив у нашій громаді, депутатський корпус, який люди приходять з надією, але всі задають питання, коли будуть реальні зміни. На сьогоднішній день з бюджету державного, те, що було обіцяно,
виділяється майже трошки більше 8 мільйонів на нашу громаду. Ми його розділили по територіям на одного жителя території, на кожної. Цими коштами, ну, як, наприклад, для, я думаю, що це для буде який-то, ну, приклад для інших. Значить, є староста, є на території депутати, є актив даної території, ну, так само, як Новоселівки, Єгорівки, так і інших територій. І вони зібралися і вирішують, так, працюємо в цьому напрямі, ремонтуємо, ремонт іде школи, ремонт іде клуба чи чогось іншого. Саме староста з людьми, які живуть в цих будівлях, користуються цим, вони вирішують, що буде на куди тратимуться ці кошти. Хочу сказати іще, закони недосконалі, але та надія, ті зміни, які плануються, які вже йдуть на нашій території, вони нічим не помінять, адже в місті зміною села буде мінятися вся Україна. Я ще раз повторюю, що Україна дійшла, село в Україні дійшло до дуже тяжких часів. З 90-х років нічого не мінялося. З приходом громад на територію сільської ради є надія на реальні зміни найближчим часом. Кошти обласного бюджету, як обласні, як керівники нашої області пообіцяли, 833 тисячі виділені нам на закупівлю медичних автомобілів. Держава 8 мільйонів, трошки більше 8, виділяються на розвиток інфраструктури. Реально закони, які дали, дозволяють нашій громаді економити, і залишаються кошти, близько 2 мільйонів буде своїх доходів. Це крім того, що ми отримуємо культуру, дитячі садочки, все за свій кошт. Будучи на сесії на нашій районі, просто зміни такі, на районній сесії депутати вирішують, де знайти кошти на якусь територію, комусь допомогти. Нам прямі субвенції з державного бюджету, і ми робимо на перспективу, ми дивимося з вірою, з надією на наше майбутнє. У мене коротко. Це Володимир Сідун, голова об'єднаної територіальної громади саме Преображенської. Ми почули представників Куйбишевського і Оріхівського районів. Зараз переходимо до Бердянського району. Це Берестівська сільська об'єднана територіальна громада. У нас в гостях голова цієї об'єднаної територіальної громади Наталія Кушнір. Пані Наталія, яким був цей рік і які помилки зроблені, яких ви хочете порадити уникнути своїм колегам? Ну, цей рік був непростий. Просто тому, що ми дуже швидко стартували в цій реформі. Дуже швидко. Ми були першими, а перші завжди… Їм найважче. Їм найважче. Вони перші, це значить, вони йдуть вперед, значить, перші помилки, перші шишки, як кажуть мої колеги, достаються нам. Але хочу сказати і про те, що цей рік був цікавим. Він нам, насамперед, ось мені, він показав, і я завжди кажу це при зустрічі з людьми і зі своїм активом. Час балачок закінчився. Треба швидко встигати виконувати свої повноваження. І не так, як колись це було, що там гріха таїть. Іноді сільський голова або якийсь депутат більше якав, чим працював. А зараз уже так не вийде, тому що беремо такі повноваження на себе і таку відповідальність, ми за все відповідаємо. Якщо ми пішли вже, стрибнули в цю воду, то треба плити. І треба рухатись в такому напрямку, щоб ми нікого не загубили, щоб всі йшли за нами. Це дуже важко. Дуже важко і… Ще й за того, що в селі, наприклад, у нас немає достатньо таких спеціалістів, які б могли взяти на свої плечі оцю відповідальність. Тому це важкувато. Зараз ми працюємо над тим, щоб залучати до себе більше фахівців, молоді. Але ж ви знаєте, наші закони і вимоги до конкурсу не завжди нам сприяють, тому що вища освіта, можливо, і є, але нема досвіду роботи. Ну, я думаю, досвід завжди приходить з часом. Зараз молодь трохи вже у нас поповнила наш колектив, і ми працюємо з ними. Ми, мабуть, першими в області будемо мати вже в скорому времені центр надання адміністративних послуг за допомогою участі в проєкті ГІС і за допомогою коштів, які
от держави субвенції частково нам виділені. Ми запланували це і плануємо, що з середини липня ми вже будемо працювати для того, щоб покращити послуги для населення. Люди чекають цього. За такий невеликий термін ви бачите, що вже є реальні зрушення. І це вселяє надію на те, що ми на правильному шляху. І найважчий шлях вже подолано. А попереду тільки, як то кажуть, засукати рукава і робити справу. Давайте зараз подивимось невеличкий такий ролик, який ще нас переконає в тому, що децентралізація дійсно дає дуже багато повноважень, але разом з ними і відповідальність. А потім ексклюзивна інформація, яку нам пообіцяла Зінаїда Бойко. А спочатку давайте подивимось, що ж дає децентралізація, які її переваги. Це пан Михайло, голова сільської ради. Він знає, що в Україні проходить реформа із децентралізації, і громади отримують більші повноваження та нові можливості. Проте від старої системи у спадок пану Михайлу залишились розбиті дороги, недостатня інфраструктура, недобудовані садочки, жалюгідні медичні заклади. Як же зробити так, щоб були забезпечені потреби всіх жителів громади? Куди рухатись далі? А куди може рухатись корабель без курсу? Щоб з пункту А потрапити до пункту Б, потрібно насамперед знати, де він знаходиться і як туди дістатись. Громаді необхідно розробити стратегію розвитку. Лише тоді можна досягти бажаного. До того ж, найоптимальнішим шляхом. Відомо, що в Україні були різноманітні стратегії та плани розвитку, які змінювалися разом із керівництвом держави. Та чи можемо ми підтвердити, що ці стратегії торкались власне тих проблем, що є у конкретної громади? Пан Михайло звертався до експертів, але експерти, не проживаючи у громаді, не могли достеменно знати, що саме необхідно людям. Одного дня пан Михайло вирішив: досить, і звернувся до громади села. Ми хочемо іншого. Ми хочемо, щоб план розвитку був нам близький та враховував наші потреби. Стратегію розвитку громади мають створювати ті люди, котрі живуть у цій громаді, знають її потреби, проблеми та те, як вони хочуть жити. Спільно вирішили запросити фахівців, котрі допоможуть людям сформувати спільне бачення розвитку своєї громади та створити стратегію розвитку. Бо у кожної громади потреби ж різні. В одній хочуть мати у своєму селі дитячий садок, а інші – будинок культури. Ще в якійсь громаді потрібно облаштувати зупинку. Саме ми, громада, визначаємо той пункт Б, куди наш корабель має йти. То який же ефект буде отримано, якщо громада самостійно визначатиме напрямки розвитку? Ефект залученості. Звісно ж, люди, котрі залучені до створення стратегії розвитку громади, відчувають певну відповідальність. Окрім того, вони вносять свої ідеї, над котрими часто мають бажання працювати, в тому числі на громадських засадах. До того ж, перевагою цієї моделі є її стійкість. На відміну від стрибкоподібного розвитку під впливом зовнішніх факторів, ця модель слугуватиме поступовому та безперервному розвитку громади. Люди створюють стратегію розвитку громади, народжуються ідеї, які згодом лягають в основу проєктів. До таких проєктів долучаються депутати, члени виконкому, інвестори. Один проєкт плавно переходить у інший. Розвиток триває, якість життя у громаді покращується. Відкрита студія на телеканалі «Запоріжжя» триває. Сьогодні ми говоримо про децентралізацію, підбиваємо підсумки активного впровадження децентралізації в Запорізькій області. І, звісно, що дуже цікаво те, що ми ділимось, слухаємо досвід людей, які вже об'єдналися, і тих, хто поки що готується це зробити. Стало модним закидати владі, що вона нічого не робить і нічим не допомагає. Ми щойно вислухали голів об'єднаних територіальних громад, які сказали, що вони вдячні нашій владі за те, що дійсно допомогли їм в вирішенні тих чи інших питань. І ось я зараз хочу адресувати питання заступнику голови, керівнику апарату Запорізької обласної державної адміністрації Зінаїді Бойко. Яку ви вбачаєте головну задачу, головну мету як представник влади для того, щоб допомогти нашим громадам в об'єднанні? Ну, насправді те, що закидається владі, те, що вона нічого не робить, мабуть, не зовсім справедливо. Я хочу сказати, що цей рік і для нас теж був дуже напружений. Напружений, тому що наша робота все ж таки, вона в декількох напрямках
проводиться. Це, по-перше, і робота над перспективним планом, бо закон передбачає саме об'єднання громад згідно перспективного плану. До речі, перспективний план Запорізької області пан Ганущак визнав як один з найкращих в Україні. Бо у нас найбільше було затверджено саме так, як було передбачено, як ми пропонували. Тобто, говорить про те, що достатньо фахово був підготовлений саме перспективний план. Другий напрямок, який в нашій роботі, я вважаю, не менш значущий, це робота саме з тими громадами, які на сьогодні у нас вже утворилися. Це 6 громад. І совершенно справедливо сьогодні було зазначено, що саме ці 6 громад, вони перші, їм найважче, і саме на них дивляться всі інші. І якщо буде успіх у цих громад, то обов'язково у нас з'являться нові громади. І я сьогодні почула, правильно сказала Наталя Миколаївна, для нас дуже важливо нікого на цьому шляху не втратити. Бо на сьогодні всі населені пункти, всі сільські населені пункти потребують змін. І зміни в місцевому самоврядуванні насправді сьогодні дуже потрібні. Тому другий напрямок роботи – це була саме робота з уже об'єднаними громадами, надання і методичної допомоги, і практичної допомоги. Мені здається, що відчули і об'єднані громади, що наші фахівці, які працюють у різних галузях, вони настільки опікувалися і були зацікавлені в успіхі громад, що вони свій вільний час використовували саме для того, щоб працювати спільно з об'єднаними громадами. І я все ж таки вважаю, що допомога була великою. Наступний напрямок нашої роботи все ж таки – нам необхідно говорити з людьми, розказувати, в чому пріоритети саме реформи місцевого самоврядування. І на цьому була направлена велика частина нашого часу. Ми щотижнево відвідуємо населені пункти, відвідуємо ті громади, які на сьогоднішній день виявляють якийсь інтерес до процесу об'єднання. Виїжджаємо для того, щоб їх консультувати, для того, щоб з будь-якого питання розбиратися спільно з ними і робимо розрахунки, як вигідніше зробити, як правильно зробити, як зробити за законом. Бо насправді кадровий потенціал на сьогоднішній день в об'єднаних громадах, в сільських селищних радах, він потужний, але не такий, як би нам хотілося. Все ж таки фахівці потрібні більш високого рівня. І тому ми виїжджаємо на всі території, розмовляємо з людьми. Я часто повторюю вислів, мені не подобається слово агітація, бо агітувати досить, нам треба роз'яснювати. Мабуть, на сьогоднішній день роз'яснювальна робота теж дуже важлива є саме для нас. І ще великий напрямок роботи – ті громади, які вже визначилися, які вийшли з ініціативою все ж таки до об'єднання. Ми крок за кроком намагаємося їх супроводжувати, щоб вони якнайшвидше пройшли цей процес, об'єдналися і, в принципі, вже з нового бюджетного року могли теж бюджетний рік увійти об'єднаними громадами для того, щоб вони отримали фінансування, саме як отримують сьогодні фінансування вже ті громади, які у нас створені. Я вважаю, що все ж таки цю роботу необхідно продовжувати. Мені прикро визнавати, що коли ми виїжджаємо в деякі населені пункти, і люди говорять про те, що вони навіть сьогодні практично нічого не знають про ту реформу, яка проводиться. Це говорить про те, що активність сільських селищних голів, деяких, я не хочу сказати про всіх, але деяких, вона не така, яка повинна бути. Люди повинні знати, що вони отримують, якщо вони приймуть рішення про об'єднання. І тому мені все ж таки здається, що затримка трошки у нас відбулася наприкінці минулого року. Вона була пов'язана з тими виборами, які були проведені. І саме під час проведення виборів в сільських селищних радах, обрання сільських селищних голів,
саме в той період трошки була затримка. Люди кажуть, а нам взагалі здалося, що реформа трошки вона загальмувала, бо реформа не проводиться. Хоча насправді реформа продовжується, і ми бачимо, що є результати, і люди говорять про тих, хто вже пройшов цей шлях, хто розуміється на цьому. Люди розуміють, що багато часу вже втрачено. Втрачено за всі ці попередні роки. Коли тільки була балаканина, а реальних справ не було. Так. І сьогодні, коли вже є можливість насправді робити справжні такі справи, у нас на сьогодні немає часу затримуватися, треба приймати рішення, треба рухатися вперед. Ось ви сказали про те, що дуже часто зустрічаєтесь безпосередньо з людьми на селі. І я хочу запитати у тих представників сільських рад, з якими проблемами, побоюваннями люди сприймають ось ту пропозицію об'єднатися. Я хочу, щоб ви зараз поділилися, от між собою люди говорять, а чим це може нам обернутися, що ми втратимо, чи не стане гірше. Які побоювання, які питання найчастіше виникають у людей? Будь ласка, мікрофончик беріть і щиро нам зізнавайтеся. Чи ніяких сумнівів, можливо, немає? Можливо, люди взагалі тільки двома руками за, і ніяких питань немає? Я працюю сільським головою півроку. Прийшов, можна сказати, від землі до влади, тому що дійсно на селі зараз практично нема кому працювати. І побачив одну таку річ, можна сказати, свіжим поглядом. Влада і люди живуть у паралельних світах. От. І така зневіра, вона привела до цієї точки неповороття, коли вже далі вертатися нікуди. Треба відроджувати в людей довіру до влади і притягувати до того, щоб працювати разом. Люди, той, хто мав якийсь розумовий потенціал, зайнялися своїми справами. Сільські ради займалися відписками і стикалися тільки тоді, коли треба було або довідку у сільській раді взяти, або заплатити податок. Люди ховають податки, влада за ними бігає, щоб вони сплатили. І це і призводить до цієї руйнації, що далі вже нікуди. Тепер треба відновлювати довіру в людей. Потрібно шукати спілкування, шукати спільні задачі. А бояться люди того, що дійсно скільки років тупочимося на місці і стає дедалі все гірше і гірше і гірше. Ну, об'єднуємося для того, щоб міняти ситуацію на краще, щоб брати на себе відповідальність за те, що робимо, і йти вперед. Це у нас Олександр Валерійович Ішутінов, який є сільським головою Очеретувацької. Скажіть, будь ласка, ось люди знають про те, що в області у нас є 6 об'єднаних територіальних громад. Вони не виходили з ініціативою, Олександр Валерійович, а давайте і ми створимо, давайте і ми об'єднаємось. Ось які сьогодні настрої? Ви готові для того, щоб цей рішучий крок зробити і теж створити об'єднану територіальну громаду? Ми вже зробили. Ми цю процедуру провели досить швидко. Ми майже за 40 днів пройшли всю процедуру від першого ініціювання до отримання висновку. У нас тільки залишився завершальний етап проведення заключних сесій для того, щоб наша громада вважалася вже об'єднаною. От. Да, дійсно, на тому етапі, коли йшли обговорення в громадах, дуже-дуже багато було запитань, дуже багато людей зневіри, махають рукою. Ну що, ну тепер задача в нас тільки для того, щоб показати людям, що все це не даремно. Спасибі. Я хочу передати мікрофон Юрію Михайловичу Школику, який представляє Остріківську сільську раду, Токмацький район. Будь ласка. Добрий вечір, шановні. Я дійсно Остріківський сільський голова Токмацького району. Значить, наша сільська рада одна з найбільших в Токмацькому районі. 19208 гектарів землі. На сьогоднішній день я працюю досить довгий час сільським головою і заставі реформування аграрного сектора економіки 99-го року, розпаювання земель, розпаювання майна. І я трошки не згоден з колегою, що сільські ради займалися тільки відписками. Нам таки вдалося всі ті майнові комплекси, які були брошені, ну, скажімо так,
ну просто брошені, як безгосподарчі, все-таки прийняти на баланс сільської ради, виготовити технічну документацію, виготовити свідоцтво на право власності. Все-таки з тих розрушених магазинів на сьогоднішній день працює 10 на території сільської ради. Значить, з медичних закладів працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини, 4 фельдшерсько-акушерських пунктів, 2 школи загальноосвітніх, одна з яких недавно перейменована в дитячий навчальний заклад. Ми її об'єднали з дитячим садком. Значить, працює 5 поштових відділень. Значить, у нас було 4 шкільних автобуса, які були, скажімо так, один тільки новенький нам подарував, Токмацький гранітний кар'єр. У нас на території є дуже велике підприємство, Токмацький гранітний кар'єр. Всі інші були, скажімо так, витягнуті з металобрухту, відремонтовані. Значить, і на сьогоднішній день діти у нас підводяться і до дитячого садка, і до шкіл. Значить, більше 30 фермерських господарств. Єдине, що я думаю, що в цьому періоді було негативне, це те, що все-таки, коли сільська рада володіла повністю балансом землі на території, то коли спочатку повноваження за межами передали в районну адміністрацію, а потім в обласну адміністрацію, значить, у нас дуже пішла велика плутанина з цими земельними паями. Тому де оформлення спадщини, де один одному передали, переписали і так далі. І на сьогоднішній день, вже ж новий губернатор на сьогоднішній день видав розпорядження, також і адміністрація наша, зараз агропромисловий комплекс, працюють над тим, сьогодні до нас комісія приїхала зробити оцей баланс землі, поставити все на ноги. І з цією децентралізацією, я думаю, що повернуть все-таки розпорядження землями територіальним громадам, які будуть повністю володіти землями, відновляться всі ці відносини, значить, і я думаю, що воно буде більш стабільно. От. Що це таке побажання можна передати через заступника голови. Так, і я ще хочу, користуючись нагодою, значить, ну, де справедливість? У нас 12,8 гектарів землі просто передано Інститутом землеустрою, чи як геокадастру на сьогоднішній день, передано громадянину Дніпрорудного. Ніхто не погоджував навіть з сільською радою. Зараз ні одної копійки податків не заплачено. Росте бур'ян уже з 2014 року. Так само фермерське господарство є Кристал, яке користувалося, брало в оренду в сільській раді 123 з лишнім гектара землі. Значить, уже з 2014 року також уже 5 чи 6 судів він пройшов і навіть не може повернути цю землю, щоб просто відновили, просто продовжили термін, розумієте? І, ну, де ж справедливість? Якби це було в сільській раді, звичайно, ми знаємо цю людину, вона відповідальна і так далі. От. Ну, з децентралізацією, що хочу сказати, що, ну, ми довго вагалися, в нас було маса варіантів, обласна адміністрація предлагала нам один варіант, Токмацька адміністрація нам другий варіант предлагала. А ви собі третій взяли? А ми собі третій, із-за чого? Тому що наша сільська рада так склалася історично, що майже повністю обіймає із Жовтневою сільською радою місто Токмак. Угу. От, і в нас і сполучення, все, і так далі. І були в вересні місяці проведені, ну як, обговорення з людьми щодо об'єднання з містом Токмаком. Ну, так провели, ну, а далі ж почали вижидати, що ж далі буде, як люди. Люди, звичайно, спілкувалися із об'єднаними громадами, дивилися і по інтернету, як живеться людям в об'єднаних громадах, які фінансові кошти залишаються. І, ну, так історично склалося, що от сидить колега мій з Очеретоватовської сільської ради, що вже з одного села на їхні діти, ми їх возимо до своєї школи, Урожайнівської, тобто, і в дитячий садок. Вже, фактично, да, вже об'єднання фактично відбувається. Медицина також, медпункти також підпорядковані якось Острківській амбулаторії. І тому наші люди вийшли з ініціативою вже в травні місяці, самі люди, потім уже ж і мене ініціювали, ну я ж не можу проти громад, проти людей піти. Я їх підтримав і щодо об'єднання
якраз із сільською громадою, не з містом. Угу. От. І ми оперативно, дякуючи і секретарю Остроківської сільської ради, яка документацію цю вела, оперативно разів 2-3 і Олександру Валерійовичу їздили в адміністрацію. І все-таки документи в нас прийняли на реєстрацію. Вчора ми позвонили, значить, що отримали позитивний висновок. Дай Бог, щоб нас затвердили. І дай Бог, щоб всі ті зрушення і фінансові потоки, які розказують колеги, що йдуть на громади, щоб вони не остались пустою обіцянкою, як колись у 2000-2001 році залишилися пустою обіцянкою і ті вливання фінансові для підтримання, значить, об'єктів соцкультпобуту. Це у нас тільки один був козир, що ми їх утримали, а не розрушили. У нас одиниці, один-два об'єкта, які на сьогоднішній день, і то вони не розрушені, а в такому стані знаходяться, що потребують відновлення. Що в нас на території є Токмацький кар'єр, і тоді кошти за надра йшли на рахунок сільської ради. У нас трошки були кошти. Але також бюджетний кодекс виписали так і податковий, що кошти за надра пішли 50%. Хоч Арсеній Петрович і казав, всі кошти в громадах, 50% пішло на Київ, 50% пішло на область за надра. Дуже хочеться, щоб ці, хоч частина цих коштів залишалася все-таки в громаді. І більша частина. Да. І краще, наші люди, коли ми проводили і ініціювання, і обговорення вже проєктів, рішень, і про створення робочої групи з Очеретоватовською сільською радою, були дуже вдячні і надіються, що все-таки це об'єднання принесе позитивні зрушення. І враховуючи, ми навіть фінанси всі, ну і документи в нас не прийняли, всі фінансові можливості були обраховані, значить, у нас великий запас і резерв іще фінансів, і ми надіємося на те, що все-таки дасть позитивні зрушення в цьому питанні. Навіть коли тільки почалися обсуждення оцих всіх, у нас навіть за цей період вже дві дитячі площадки облаштували, без спонсорів, без нікого, як то кажуть, на території. Ну, тобто величезний потенціал, дійсно, треба ефективно. Діло в тому, що навіть коли проводили ці громадські слухання, уже це стало стимулом для людей, які у вихідні дні так робили, вкладували свої сили в те, щоб все-таки побачити деякий результат. Дякую за увагу. Це Юрій Михайлович Школик, який очолює Остріківську сільську раду Токмацького району. Ми бачимо, що дійсно є зацікавленість людей, а де є зацікавленість, там є і зрушення. Ми вислухали Токмацький район, а зараз ми хочемо почути про Азовський район. Будь ласка, ми передаємо мікрофон Миколі Семеновичу Чубуклієву, голові Ботіївської сільської ради Приазовського району. Будь ласка. Да, я голова Ботіївської сільської ради, от уже 11-й год, з смерті 2016-2006 года. Ну і я совершенно согласен з моїм колегом з Токмака, що не кожна сільська рада стоїть на місці і ждет подачки сверху или толкача кого-то, что кто-то толканет тебя вперед. Ну, по крайней мере, у нас проводятся и ремонты постоянные были детского садика, и школы, и амбулатория у нас находится, и ФАП был в заброшенном состоянии, то есть закрытый. Мы его восстановили и открыли. Имеются две библиотеки на территории сельской громады. Также Дом культуры и сельский клуб, которые на сегодняшний день тоже отремонтированы, полностью капремонты сделаны. Конечно, работаем с инвесторами. Когда к нам в 2010 году пришел инвестор, то есть ветрогенераторы установить к нам, фирма Windpower, вот ДТЭК, то мы пошли с ними им навстречу, чтобы они установили у нас, ну, выдвинули свои требования, то есть, чтобы они нам чем-то помогли. Якийсь зиск ви для цього маєте отримати? Ну, конечно, конечно, как же. Отримали ще поки? Ну, естественно, нам в 10-м году уже, в конце 10-го года, за счет инвестиций
мы приобрели школьный автобус, которого у нас не было, и дети за 5 километров ходили пешком в школу. Сегодня подвозятся дети, то есть утром он делает две ходки, автобус привозит и детей дошкольного возраста, и в школу. И вечером то же самое. Микола Семенович, но вы готовы объединяться? Готовы, ось, как ваши коллеги? Да мы готовы были еще с 2006 года объединяться. Тобто, но только единственное, что мы немножко идем в разрез перспективного плана. Почему? Потому что по перспективному плану у нас объединяться мы запланировано 4 сельских рады. Это Ботівська, Богдановська, Владимирская и Дмитрівська. Ну, но це ж не догма, перспективний план, ні? Це не догма. Ну, це процес, який у нас ми на сьогодні. З минулого року, корективи ж можна внести. З 15-го року, з мая місяця, вже у нас були і громадські слухання провели, і рішення сесії є о об'єднанні з Примпосадом, який к нам найближче. І у нас, тим більше, що у нас совместно такий от інвестор, як ДТЕК, мы находимся, дороги там у нас прекрасно сделаны между нами, то есть и зимой, и летом есть подъезд, зимой было, когда были большие морозы и снега много, у нас дорога всегда была чистая и выезд на трассу был, то есть с дальних сельских рад, с прибрежных ехали через нас, чтобы выехать на Приазовский район, то есть, а это где-то крюк давали 50-60 километров, так как те трассы были забиты, некому было чистить. Тобто навіть такі важливі моменти, як дороги, обслуговування доріг, це дуже серйозний показник спроможності наших громад, поки що не об'єднаних. Але це дуже велика, звісно, благодарність нашим інвесторам. Вони ввели нам от на 2 сільські ради порядка 6 з лишнім мільйонів гривень. Це 1,5 мільйона на Примпосад і порядка 5 мільйонів на Ботівську сільську раду. Ось Приморсько-Посадську я хочу почути сільську раду. Голова Петро Перцов. Будь ласка, Петро Анатолійовичу, скажіть, на якій ви вже сходинці знаходитесь до того, щоб сказати, що ось ми можемо називатися об'єднаною територіальною громадою. Що для цього треба? По большому счету, це рішення вже прийнято у нас однозначно. И более того, скажу я, когда при процессе обсуждения и принятия соответствующих решений по наданию согласия про объединение, я при встрече с людьми говорил, по большому счету, если мы примем такое решение, допустим, с завтрашнего дня мы будем жить как объединенная громада, это же не значит, что мы с завтрашнего дня будем жить лучше. Нет, отнюдь. Я при встрече с людьми говорил одно, если мы хотим что-то либо изменить, то в первую очередь нужно начинать из самих себя. Ну, я скажу, что сельские жители у нас немножко, он как бы, ну, тугой на подъем, но тем не менее, какие-то изменения в сторону, лучшую сторону есть. И поэтому решение принято по объединению. Что касается вот моей сельской рады, я вам скажу, на сегодняшний день, ну, исторически так сложилось, что населенный пункт насчитывает на сегодняшний день 380 человек. Ну, исторически так было, сложилось, что село многонаселенным никогда оно не было. 380 человек. Но тем не менее, на территории сельской рады имеется детский садик. Я вам скажу, мы содержим на сегодняшний день, согласно бюджету, 10 детей, которые посещают детский садик. Я содержу на сегодняшний день дом культуры, библиотеку. У меня имеется, содержу фельдшерско-акушерский пункт. И тем не менее, должен отметить, что благодаря инвестору все эти объекты произведены капитальные ремонты. На сегодняшний день решается вопрос о приобретении школьного автобуса, который... Это опять же благодаря инвестиционным вложениям, и мы уже там запущена, разработана соответствующая программа, и будем приобретать школьный автобус. Поэтому как бы по большому счету, но есть такие моменты и такие пытания, которые по большому счету сельский совет сегодня на сегодняшний день не в состоянии самостоятельно как бы решить. Никому не секрет, что люди, проживающие в селе, по большому, та грань, которая на сегодняшний день существует между городом и селом, к сожалению, на сегодняшний день она присуща. И по большому счету люди не виноваты в том, что они живут в селе. Люди имеют по большому счету право проживать в благоустроенном населенном пункте, где работают все объекты социальной сферы, где на надлежащем уровне развита медицина и тому подобное. Поэтому было принято решение однозначно, хоть оно и противоречит перспективному плану, но тем не менее, на своем мы останавливаться лично я не намерен и будем продвигаться как бы дальше. Единственное, конечно, хотелось бы, чтобы сложилось так бы, чтобы не терять будущий 2017 год попусту, потому что я вам скажу, что
время скоротечно бежит, и поэтому хотелось бы, чтобы мы 2017 год начали работать как уже по бюджету новой объединенной территориальной громады. Получится или нет, это вопрос, конечно, времени. Но будем стараться, чтобы это все получилось. Ну, дійсно, конкретна мета стоїть до 17-го року, щоб це було враховано в бюджеті, і щоб ви отримали кошти, які допоможуть вам і далі розбудовувати громаду. Дело в тому, що у нас все сталкується вопросом к деньгам. От ви задавали вопрос, люди, яким образом, от як воспринимають на селі. Ви знаєте, потім, по большому счету, вопросу більше, ніж відповіду по поводу цього об'єднання. От, допустим, мене теж інтересує, яким образом и как это будет законодательно, не будет ли у нас получаться дисбаланс при принятии решений, потому что если Ботевская территориальная громада, это центральная особа, безусловно, у нас больше численности на население. У меня, конечно, 380 человек. И будет представлено Ботевской территориальной громады, допустим, 2-4 там депутата. Не получится ли дисбаланс при принятии решений тех, тех или иных важнейших вопросов при принятии таких решений? Второй момент. Смотрите. Вот староста есть и тому подобное. Ну хорошо, староста есть. Что законодательно, каким образом законодательно закреплено положение про этого староста? Что это за особа? Посадовый или держслужбовец? Каким образом будет формироваться штатная численность этой объединенной территории? Ну не можешь так же, по большому счету, вот как коллега говорил, мы начали набирать людей. Но прежде чем набирать людей, надо на основании чего-то принимать. Если мы пойдем таким образом набирать людей, так как нам хочется, это же получится уже парадокс, правильно? Поэтому у нас как бы вот этих материалов у нас недостающих на сегодняшний день нет. Нам говорят, вот давайте объединяться. Есть процедура, каким образом, как объединяться. Да, хорошо. А дальше что? Вы нам расскажите. Петро Анатолійовичу, давайте зараз, можливо, ваші колеги поміркуємо разом, бо готових рецептів ніхто не обіцяє і не гарантує. Ось питання, два питання пролунало від Петра Перцова. Будь ласка, хто готовий? Давайте я. Чи не буде дисбалансу і стосовно Я хотів би сказати щодо створення громади. Люба громада, як сім'я, повинна розраховувати лише на свої кошти. Перед тим, як вам об'єднатися, потрібно зробити одне. Потрібно зрозуміти, що за рахунок тих коштів, тих податків, яке платить ваше населення, адже перспективний план розраховується чому? Щоб орієнтовно було 5 тисяч жителів. Саме цей рівень забезпечує стале надходження бюджетних коштів для утримання саме штату обслуговування. Адже зрозумійте одне, в будь-якому разі функції, значить, первична медицина – це юридична особа, школа – юридична особа, сільська рада налічує 25-30 спеціалістів, їм потрібно платити зарплату. І добре розуміємо, що при зарплаті 1,5-2 тисячі ніхто працювати добре не буде. На сьогоднішній день, якщо людина отримує 2 тисячі, він повинен думати, чим студента погодувати, що в Запоріжжя передати в Сумці. Так же? Так же. Виходячи з цього, потрібно перед тим, як об'єднуватись, зробити розрахунки. Саме краще під'їхати до тих, або взяти інформацію тих, хто ми шишки набивали кожен по-своєму. Повірте мені, це не один раз, і розрахунки. Мої колеги, там, якими працюю, які громаду розорганізували, вечором лягаю на листку А4 написав, утром подивився, засміявся, перечеркнув. І так на протязі півроку, мабуть. І по сьогоднішній день ще таке буває. Перед тим, як об'єднуватись, обов'язкові розрахунки. Бажано, щоб або доходи було від підприємства дуже великі, тоді маленька громада чисельністю може утримувати великий штат апарату обслуговування. Адже адмінпослуги там, чи ще що, то потрібно людям платити зарплату, податки і таке інше. Це перше. Що стосується старости? Ось поряд біля мене наш староста сидить. Значить, у нас прямо на сесії сільської ради на першій було домовлено, була домовленість. Це можна навіть у статуті записати, у нас не записано, я думаю, підкоригуємо це, що більшість надходжень, ну я коли створювали нашу громаду Преображенську, я пообіцяв на території, ми це свято виконуємо, всі надходження з території, з землі, які в них є, залишаються їм. От староста громади Новоселівської, він знає, податки на землю, там подохідний налог, там, чи ще який податок, чи ще інший, він знає, що на території от, орієнтовно за рік повинно бути 500 000 чистого доходу їхнього, вони ними розпоряджаються. Вони отримали печать, на якій написано об'єднана громада, чи этот, Прибиженська сільська рада, староста сіл такого-то, такого-то. Кожен староста отримує печать. В планах на майбутнє, для того, щоб у нас найдальше село 30 кілометрів, 31 кілометр, для того, щоб було як можна простіше людям
працювати. Планується, інтернет не завжди працює на віддалених територіях. Значить, плануємо що? Приходить людина за якоюсь довідкою, яку можна отримати лише в сільській раді. Все пов'язане з тим, що для того, щоб повні юридичні процедури виконував староста, його повинна бути і освіта, і стаж роботи, і таке інше. На жаль, не завжди старости мають таку кваліфікацію. І для того, щоб людина, ну, любу довідку, не дай Бог, там, про смерть чи що, то їхати за 30 кілометрів, значить, по сканеру відсканував діловод в сільській раді, передав електронну до нас сільську раду, отримали, виписали, копію передали, староста штампом своєю печаттю завірив копію. А оригінал, машина об'їжджає по школам, по садочкам, продукти возить, може людина не їхати. Або ж приїжджає там автобус один раз в неділю і потім отримують. Це все робиться для того, щоб майбутнім людям було як можна простіше і краще жити. На жаль, по сьогоднішнім дорогам як? Реформу роблять, дивлячись на Польщу. Да, дійсно, Польща розвивається високими темпами. Але ніхто не враховує те, що 30 кілометрів по нашому бездоріжжю, по розбитим ямам і дорогам, на Польщі це 15 хвилин їзди, а в нас 45 минут, я своїм легковим автомобілем їду. А що значить об'єднати громаду, школу, яку дитину, маленьку дитину, 7-річну, будуть везти за 20 кілометрів по розбитим дорогам та ще й зимою? Отже, я хочу сказати, що об'єднання потрібно, необхідне, але прорахувати потрібно дуже, це як бізнес. Прорахувати треба наперед, бажано на три кроки. Я хочу нагадати нашим глядачам, що це був Володимир Сідун, який очолює Преображенську об'єднану територіальну громаду Оріхівського району. Спасибі велике. І запитання, ви задоволені відповіддю? Ну що ж, ми сьогодні з вами спілкуємося із представниками як об'єднаних територіальних громад, так і тих, які поки що збираються юридично оформити. Фактично, ми бачимо, що вони вже живуть в тому ритмі, який задає саме об'єднана територіальна громада. Але властивості телебачення такі, що ми можемо зараз побачити всіх тих голів, які очолюють перші 6 об'єднаних територіальних громад Запорізької області. І зараз ми подивимося сюжет і кожного з них побачимо і почуємо. Ось вони – керівники перших в області 6 об'єднаних територіальних громад – Преображенської, Берестівської, Веселівської, Чапаєвської, Комишзорянської та Смирновської. Всі – колишні голови сільських та селищних рад, яким люди знову довірили своє майбутнє. Після плідної роботи під час міжнародної конференції запитали у них про наболіле. Впровадження децентралізації, в першу чергу, гальмує це законопроекти, які на сьогоднішній час не приймаються нашою державою. А це, в першу чергу, виникають проблеми в нашому повністю регулюванню на містах і в органах самоврядування. Від держави на даний час необхідні законодавче поле доробити, щоб ми в цьому законодавчому полі мали змогу впроваджувати в наші громади, в життя реально, щоб люди побачили результати. Спілкуючись із людьми безпосередньо на місцях, керівники громад бачать, наскільки підтримують сутність і переваги децентралізації. На жаль, до повного розуміння ще далеко. Ми тільки розпочали роботу над цим. До цього ми вели, просто агітували і розказували. Тепер треба робити конкретні шаги, конкретні справи. Тоді люди все зрозуміють. Україна розвивається 24 роки, а село залишилося в 90-х роках. Хотілося дуже швидко великих змін. Децентралізація – особлива реформа, без котрої про жодні зміни говорити не можна. Тому так важливо, щоб кожен житель, чи то села, чи то міста, розумів її сутність і переваги. Саме головне, що є підтримка людей. Люди давно вже чекали реформ. І це треба було зробити, ну, я думаю, хоча б років 10 назад. І тоді ми шагнули далі, чим ми знаходимося сьогодні. Эта реформа очень давно нужна была Украине, потому что мы идем по пути польской реформы. На самом деле у них хороший опыт, и мы принимаем этот опыт именно Польши, но они этот опыт внедряли в жизнь 20 лет. А мы хотим сегодня это быстро сделать. Понятно, у нас очень достаточно есть хороший опыт польский, но нам не хватает времени и не хватает сегодня возможности для того, чтобы оперативно реагировать на те проблемы, которые возникают при этой реформе. Реформа глобальная, она объединяет в себе две реформы. Это и объединение громад, и децентрализация власти в полном объеме. Поэтому это практически, можно сказать, две реформы сразу. Як у цих непростих умовах працюється жінкам-керівникам? Чи відчувають вони підтримку з боку сильної половини? Я сподіваюся на підтримку своїх колег, на їх досвід
І думаю, що разом, коли нас багато, то нас не подолати. Ми будемо робити, чоловіки будуть йти вперед, а жінки ніколи не будуть відставати від них. Поки в області тільки 6 перших ластівок об'єднаних територіальних громад. Але керівник Офісу реформ Олександр Свистун вважає, що головне не кількість, а якість. Показник є з точки зору кількості, є середнім, скажімо так, не є найкращим в Україні, але все ж таки ми в процесі формування територіальних громад виходили з принципу якості, а не кількості. І я можу сказати, що всі територіальні, перші територіальні громади Запорізької області відповідають як методиці формування тергромад, так і закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Є така підозра, що найближчим часом в Запоріжжі з'явиться вже 8 об'єднаних територіальних громад. Це зважаючи на те, що нам розповідали представники Приазовського і Токмакського районів. Ви поділяєте такі надії, сподівання, Надії Михайлівна? Я поділяю такі сподівання, такі надії, бо насправді сьогодні дуже активізувалася робота. Дуже велику увагу приділяє цій роботі голова обласної державної адміністрації Костянтин Іванович. В принципі, кожного тижня ми обговорюємо всі питання. На сьогодні проаналізовано кожний район, на якій стадії знаходиться те чи інше питання в кожному районі, в кожній громаді. І обговорюються питання, в тому числі і об'єднання не за перспективним планом. Ми на сьогоднішній перспективний план багато разів згадували, що згадували, він начебто ось якісь межі я задає. Я хочу зауважити, що насправді це не догма, ви правильно помітили. І саме Бутівська громада, вона зараз вийшла з ініціативою об'єднатися не за перспективним планом. В принципі, вони мають на це право. Найголовніше все ж таки, щоб об'єднання відповідали методиці. Ми сьогодні говорили вже, що це повинна бути достатня кількість людей в населених пунктах, площа території, відстань від центру до найдальшого населеного пункту об'єднаної громади і ще декілька таких параметрів. На сьогодні от саме Бутівська громада, вона не в повній мірі відповідає тим параметрам, які наведені в методиці. Але є бажання людей. І закон про добровільне об'єднання громад говорить і підкреслює, що це добровільне об'єднання. Люди вийшли з ініціативою, прийняли таке рішення. І коли у нас була перша зустріч, я бачила таке напруження у сільських голів, вони з такою якоюсь, ну, мені здалося на той час, що з такою недовірою трошки до влади, вони прийшли, от, а ми вирішили так, а ви нам все ж не зможете завадити, ніхто і не збирався завадити, все, що ми можемо зробити, ми будемо намагатися допомагати. І на сьогоднішній день я не буду називати кількість, але скажу, що я сподіваюся, що найближчим часом, мабуть, у цьому місяці у нас вже з'явиться декілька об'єднаних громад, тому що надійшли повністю по процедурі документи на надання висновку обласної державної адміністрації, і ви чули, що висновки ці вже є позитивними, тому це не сподівання, це вже впевненість, що будуть об'єднані громади. І на сьогодні ми обговорюємо, що в Запорізькій області 6 громад, які є, їх уже насправді 7, бо у нас ще є Долинська сільська громада об'єднана, яка нещодавно об'єдналася, і на сьогодні вже Центральною виборчою комісією на 28 серпня призначені вибори об'єднаної громади. Це на сьогодні вже повноправна громада. Да, вона об'єдналася не за перспективним планом, але я сподіваюся, це така потужна у нас об'єднана громада. Я сподіваюся, що буде паралельно надано пропозиції, прийнято рішення про внесення змін до перспективного плану. І ці пропозиції будуть враховані Кабінетом міністрів, Міністерством регіонального розвитку. І ті громади, які на сьогодні говорять про те, що вони хочуть об'єднатися не за перспективним планом, це їх право, і ми будемо разом з ними ініціювати і допомагати їм робити всі розрахунки, прорахунки, тому що ви чули, що найголовніше, так,
прорахувати, що ця громада буде мати, якщо вона об'єднається. І все ж таки важливо, дуже важливо дотримуватися методики при об'єднанні, щоб ці громади були насправді спроможні, потужні, щоб вони могли утримувати той апарат, який передбачено для територіальної громади, щоб розвивалася інфраструктура, щоб кошти, які є в громаді, вони не проїдалися людьми, які забезпечують ті чи інші послуги, а щоб громада насправді розвивалася, щоб інфраструктура покращувалася. Поліпшувала якість життя населення. Покращувала якість в першу чергу, бо саме для цього все так робиться. І ось ми бачили в сюжеті Олександра Свистуна. Користуючись нагодою, хочу сказати, що саме Олександр Свистун вичерпну інформацію в кожному прямому ефірі давав. І в програмі всеукраїнського масштабу «Час змін» його знає вся Україна. Саме завдяки тому, що активно працював Офіс реформ. Яка зараз доля Олександра Свистуна? Він і зараз працює керівником Офісу реформ. Він виграв конкурс? На минулому тижні, так. Вже пройшов конкурс у Міністерстві регіонального розвитку. Конкурс був для Запорізької області. Я не слідкувала інші області, бо мене все ж таки цікавила ситуація в Запорізькій області. А у нас достойні кандидати взяли участь у конкурсі, надали документи на участь в конкурсі, на затвердження на посаді. Але Олександр Іванович Свистун все ж таки відповідав всім тим критеріям, які висувалися для голови Офісу реформ. І на сьогоднішній день його кандидатура вже розглянута Міністерством регіонального розвитку, і він затверджений знову на посаді керівника Офісу реформ. Ну що ж, ми можемо тільки привітати Олександра Івановича і сподіватися, що наступний ефір, який ми будемо присвячувати питанням децентралізації, ви будете нашим експертом Олександра Івановича. Ну а зараз я хочу звернутися все ж таки до наших голів. Ви неодноразово говорили про відповідальність, а це дуже важливо, оскільки на початку програми я казала про те, що наша влада за роки незалежності прагнула якомога більше отримати повноважень, але при цьому уникаючи відповідальності. Ви ж говорите про відповідальність, про самостійність в контексті саме відповідальності. Ви готові нести відповідальність? Бо дійсно взяти на себе вирішення питань громади – це величезна відповідальність і, звісно, великі повноваження. Будь ласка. Дійсно, відповідальність лягає на плечі нам дуже велика. Завдяки... Тут уже не скажеш, що ви не дядя з Києва або десь хтось не спрацював. Тут уже всі до вас будуть претензії. Цими відповідальностями ми кожного дня стикаємося. От, наприклад, в мене зараз в громаді вирішиться дуже важливе питання. Наша школа Олексіївська загальноосвітня першої другої ступені виграла конкурс на заклад опорної школи. Було відібрано в області 3 школи, і наша школа виграла цей грант, пройшла першою. Таких школ у нас на території України 24. І мені дуже приємно, що іменно ця школа пройшла. Також ми зараз нас лягає на плечі провести реорганізацію відділу освіти, тобто галузі освіти на території громади. Це дуже тяжка відповідальність, тому що людям треба пояснити, що нічого на яку роботу не втрачують, а просто у нас пройде маленька реорганізація, де буде у нас опорна школа, буде в нас ці ж прилучатися до школи філії, створено нас, визначилися ми з опорною школою, так як у нас одна перша, третьої ступені, а завдяки цьому долучаться 2 філії. Дуже тяжко було це переломити, тому що як нас надали нам ці повноваження, а в галузі освіти нам повноважень надали занадто мало. В зв'язку з тим ми звернулися з клопотанням до глави нашої Куйбишевської адміністрації, щоб надати делеговані повноваження і поширити нам повноваження, в зв'язку, щоб провести конкурс на директора опорної школи. Ну, на жаль, сьогодні ми поки це не отримали, і нас директор опорної школи залишається, поки цей конкурс ми не маємо права провести. Ну, я думаю, в подальшому це питання розв'яжеться, і в галузі освіти ми проведемо цю важливу реорганізацію, тому що вона нам не потрібна. Так, як на нас звернулися вже представники цього гранту, все-таки мільйон так просто в школу потратити, це не кожному вдасться. А нам це завдяки цьому повезло. І я думаю, покращиться освіта, умови для наших учнів. Це велика відповідальність лягає на наші плечі. Я думаю, це дуже
приємно. І такі відповідальності не тільки в освіті, в медицині. Також у нас дуже багато трудностей від цим ПСМД. Ну, завдяки цьому ми йдемо до завершального етапу для отримання ліцензії на ПСМД. Взнавали, чи можливо нам отримати. Да, МОЗ все-таки нам дав роз'яснення, що ми зможемо отримати це все. І це вирішальний етап до наших створення, по наданню найкращої, як казати, медичної та освітньої послуги для нашого населення. Дуже багато відповідальності лягає на плечі нам тим, що ми також хочемо провести і отремонтувати дах школи. За 20 років дах школи у нас практично не був відремонтований. Весь час ми латали. На сьогодні ми вже зробили повністю проєкт. Проєкт вже лежить у мене в кабінеті, і ми проводимо тендерну процедуру, щоб знайшлися підрядчики для повністю перекриття цього даху. Це теж важливий етап, важлива відповідальність. І таких у нас проєктів на сьогоднішній день 11, що також ми їх впровадимо в життя нашої громади. І тільки буде покращення, я в цьому впевнений і вірю в це. Олександр Романюк, голова Смирновської об'єднаної територіальної громади Кубишівського району, переконав нас у тому, що ось ці питання, місцеві проблеми, ви тепер вирішуєте самі. Ні з ким не треба узгоджувати. Ви самі знаєте, що треба в першу чергу вам латати, ремонтувати, будувати. І це теж величезний бонус для тих, хто поки що вагається об'єднуватись чи ні. Хочу запитати вас, Наталія Миколаївна, все ж таки, що є головним мотивацією і головною для об'єднання громад? Що є ключовим моментом? Ну, знаєте, сьогодні ми довго балакали, і це дійсно одне із причин, коли люди погоджуються йти на об'єднання або погоджуються зробити будь-який хоч маленький крок, вони питають, що нам за це буде. Це наш менталітет, на жаль, ми його ще не змінили. Але я хочу сказати, що для мене особисто останнім часом основна мотивація, і я бажаю, щоб у всіх вона була не в коштах, а в людях. Розумієте, треба зробити так, щоб слово наше не розходилось з ділом. Оце основна відповідальність, оце дорівнює відповідальності. Коли є кошти, дуже легко відповідати, відремонтувати, а щось там зробити, проєкт якийсь, бо є кошти, їх треба потратити. Ну, і дійсно відповідально поставитись до робот цих, до акт виконаних робот должен відповідально прийняти бути сільським головою і особисто, і комісією. Але я думаю, що найприємніша відповідальність – це тоді, коли разом з людьми щось робиш. І, можливо, навіть без грошей. Знаєте, такі приклади є, і останнім часом нам так пощастило, що в цьому році обикновенні люди, прості люди, депутати сільської ради, звичайні колгоспники, поїхали в Польщу. Ми так посчитали, порахували, що хай чим більше людей побачать той досвід польський, тим буде краще. І коли приїхали прості люди в село, вони з таким завзяттям взялись за роботу. Розумієте, зараз стільки планів, стільки активності. Молодіж хоче об'єднуватися ще в одну організацію. Треба робити оте. От оце основна мотивація – це коли люди вірять і йдуть за тобою. Я думаю, це більше коштує, ніж ті самі гроші. Отут і довіра людей, отут у нас і активність людей. Ведь в Польщі ж теж все робиться на громадських засадах і за допомогою громадських організацій. Але якщо подивитись польське село і порівняти з тим, що маємо ми, то це поки що небо і земля. Можливо, це буде як пропозиція до Зінаїди Михайлівни, як представника влади. А якщо організувати ось нам дійсно поїздку до Польщі тих голів, які поки що вагаються, і подивитись ось до чого призводить насправді ця... На сьогоднішній день такі поїздки стали дуже частими. І у нас і представники об'єднаних громад, і керівники органів місцевого самоврядування, сільських, селищних рад. Вони сьогодні дуже часто відвідують саме Польщу. І, наскільки я знаю, це не тільки Польща, і в Германію їздили за досвідом саме щодо об'єднання.
І це безумовно дуже важливо. Бо краще один раз побачити, ніж 100 разів будемо розказувати. І найголовніший стимул, все ж таки, я хочу ще додати, так, що це покращення життя людей, бо це стимул для того, щоб об'єднуватися, бо саме тоді будуть ці результати. І люди цього чекають, бо на сьогоднішній день в селі дуже потрібно зараз робити якісь реформи і зараз щось робити для покращення життя людей, для наближення всіх послуг саме до них. І ось коли я спілкувалася практично, та не практично, а з усіма головами об'єднаних територіальних громад, всі вони говорили про те, що вже готові самостійно працювати з інвесторами. Тобто зацікавити інвестора. А зацікавити інвестора не так просто, бо для цього треба зробити дуже багато роботи. І голови знають, як ті саме роботи. І ось почули від представника Ботіївської сільської ради, голови, про те, що у вас цей досвід є. Ви вірите в те, що об'єднавшись, ще більш привабливим ви будете для інвесторів, для того, щоб ваша громада отримувала якомога більше дивідендів від цього? Ну, звісно, ми в цьому вірені. Почему? Что вот в этом году, например, мы, вернее, в 2015 году мы поработали тоже с инвесторами ПРООН ЕС. Это восстановили бывшее здание больницы для временного поселения переселенцев Донбасса. Вот закончены работы, мы уже подписали акт выполненных работ. То есть миллион с лишним выделил нам ПРООН, и мы свои деньги вложили порядка 100 тысяч. 100 тысяч нам область предоставила и 150 тысяч район. Дуже так что мы сработали неплохо. Да, я думаю, что приклад. Это не последняя наша работа. Безумовно. Ми самі заінтересовані в цьому. Ну, у нас багато відеоматеріалу, ми б могли його показати, але, на жаль, не встигаємо. Хочеться все-таки почути голів, бо не часто бувають отак в такому колі у нас у студії, тому ми не покажемо сюжет якраз про те, як в Кінських Роздорах Полоївського району ось впроваджується проєкт про ось ці пілети, про які говорять. Це дуже важливо в контексті енергозбереження. Зіною Михайлівно, я знаю, що ви... Спасибі велике, що завітали до нас. То тільки повернулися з Одеси, де так проходив величезний форум. Кілька слів скажіть, що ви для себе принесли ось з цього заходу? Насправді, я тільки сьогодні вранці повернулася з Одеси, де і зараз продовжують свою роботу 12-й всеукраїнський муніципальний форум. Він проводиться за ініціативою Асоціації міст України. І вчора на цьому форумі було дуже високе представництво. Відкривав форум голова Асоціації міст Кличко Віталій Володимирович. В форумі взяли участь такі люди, як перший заступник голови адміністрації президента Ковальчук Віталій Анатолійович, крім цього, віце-прем'єр-міністр України Зубко Геннадій Григорійович, дуже багато міністрів, заступників міністрів України, дуже багато депутатів Верховної Ради. І основними питаннями, які там обговорювалися, були саме питання реформи органів місцевого самоврядування, питання децентралізації. Дуже вдало була організована сама робота цього форуму, бо на форум були запрошені представники органів місцевого самоврядування, керівники об'єднаних територіальних громад усієї України, керівники виконавчих органів. І на цьому форумі була можливість обговорювати найгостріші питання, які на сьогодні є в громадах, в сільських радах. І насправді дуже такі, ну, мені б хотілося, гостро ставилися питання і отримували люди відповіді. І на сьогоднішній день ті питання, які не отримали відповіді, вони взяті на контроль органами виконавчої влади, законодавчої влади. І, в принципі, я впевнена, що на сьогодні є повне розуміння того, що треба щось змінювати, треба проводити реформи, треба міняти законодавство. І ця робота насправді зрушилася з мертвої точки. І я вважаю, що саме такі форуми, саме такі зібрання людей, де кожен може один одного почути і
принципі, є можливість вирішувати всі питання, які піднімаються, є дуже важливими і впевнена, що буде продовжена робота. Сьогодні продовжується там, що безпосередньо приймають участь представники промісу і громади, в тому числі, задають питання про те, як їм брати участь і як їм залучати інвесторів, бо інвестор іде туди, де він розуміє, що кошти не будуть витрачені задарма. Тобто буде результат. І я впевнена, що якщо є такі ініціативні, такі ділові люди, як сьогодні є у нас в громадах, то, в принципі, буде і інвестор, бо вони бачать, що люди хочуть змінити щось на краще, і буде результат. Дякую, Зіноїда Михайлівна. Що ж, як бачимо, забагато не буває розмов про децентралізацію, бо, на жаль, сьогодні в Україні за соціологічними дослідженнями приблизно 50-50 людей, які за децентралізацію, які проти. Ну, мені здається, що пояснення тільки одне. Люди недостатньо знають, що таке децентралізація і які її переваги, що вона може змінити в Україні. Хоча президент Петро Порошенко говорить категорично, не буде реформи децентралізації, не буде ніяких реформ. Це говорить про те, що ми знову і знову будемо зустрічатися у цій студії, щоб, по-перше, людям роз'яснити, що таке децентралізація, ну, а по-друге, вже не теоретично, а практично довести, які переваги має реформа місцевого самоврядування. Ну, а на початку програми ми запитали вас, шановні глядачі, до чого, на вашу думку, призведе впровадження децентралізації в Україні. Дуже цікаво нам зараз подивитись результати, і ще цікавіше буде почути коментар наших експертів. Давайте попросимо режисера показати на великий екран, як проголосували наші глядачі, яка позиція отримала найбільше голосів, і будемо слухати коментар. Березовський район, будь ласка, ви дивитесь зараз на результати, коментуйте і говорите, за який би варіант ви проголосували. Будь ласка. Знаєте, все-таки приємно відмітити те, що бачите, нічого не змінне, всього лише тільки 37. Так, да. Так, а все-таки, якщо більшість, хто відкликнувся, все-таки дійсно за розвиток громади. Це говорить о чому? Це говорить о тому, що ми стоїмо все-таки на правильному путі. И по большому счету, если мы, по большому счету, желание есть, то мы в состоянии и будем двигаться дальше, и будем действительно развивать наши села, и будем улучшать все дело для развития наших громад и жителей нашего региона. Поэтому я все-таки одобряю, это и правильный выбор. Приєднуйтесь до першого варианту. Конечно, однозначно. Спасибо. За який би варіант ви проголосували? Я то же самое хочу повторить то, что и сказал Петр Анатольевич. Угу. Конечно, это приятно, что за развитие громады проголосует большее количество людей. Я думаю, что это правильно. Напевно, переконливі були наші голови об'єднаних територіальних громад і ви, як голови сільських рад, також. Я думаю, что вот как раз будет развиваться громады, будет развиваться и Украина процветать. А ви теж дуже так плідно працюєте для того, щоб цей досвід прийняти. Ми почули Приазовський район, хочемо Токмакський район почути. Ну, я також схиляюсь до першого висновку. Я думаю, що наші люди недаремно також пішли на те, щоб наші дві сільських ради об'єдналися в одну територіальну громаду і ждуть позитивних висновків для покращення умов і битових, і побутових, і соціальних, і економічних, і фінансових, і всіх. Спасибі. Будь ласка, ми всім дамо мікрофон. Так, згоден, да, з таким варіантом. Да, бачу, що більшість проголосувала за те, що громади будуть розвиватися на місцях. Бо це саме, як сім'я є ячейкою общества, так само громада є ячейкою держави. Ви теж за перший варіант, так? Так само, тобто так. 4 голоси ми можемо зараз вже приплюсувати. У нас буде на 4 більше за перший варіант. Що нам скаже Наталя Кушнір, Берестівська об'єднана територіальна громада? Ну, так як ми вже працюємо в об'єднаних громадах, мене дуже тішить те, що нічого не змінить, проголосували тільки 38 чоловік. Я думаю, що це ті люди, які взагалі ніколи ні в що не вірять. Що воля, що не воля, все одно. Пасивні люди, які самі ніде не приймають участь і не планують нічому не вірити. А другий варіант, він іде як основа для розвитку громади. Це люди вірять, більшість, що це приведе до впровадження соціально-економічних реформ.
І що само собою тоді витікає з цього, це буде розвиток громад. Коли реформи будуть йти вперед, тоді і громади наші будуть розвиватися. Так, і ваш голос ми зараховуємо куди? Як два голоси. І туди, і туди. Два голоса, два. Так, добре. 215 у нас і 237. Я взагалі б то об'єднала другий і перший варіант, бо один з другого витікають все ж таки. А що стосується отих 38 голосів, мені здається, що це наше недопрацювання, і ми обов'язково нам потрібно. Спільне закид недопрацювання. Всім нам. Це не тільки нам, а це і тим, хто сьогодні живе в громадах. Бо на сьогоднішній день, якщо вони не вірять, то вони повинні переконатися. І в цьому повинні переконати їх дещо ми, дещо влада на селі. Але на сьогоднішній день я все ж таки для себе зробила висновок, що та робота роз'яснювальна, вона недостатня, і ми повинні об'єднати всі зусилля. Сьогодні вони у нас вже достатньо об'єднані. Ми – обласна адміністрація, обласна рада, офіс реформ, асоціація міст. Ми всі проводимо спільну роботу, і у нас спільна робоча група, бо, знаєте, щоб не було так, хтось на себе тягне, хтось доганяє. Ми всі робимо спільну роботу і постійно працюємо, тільки обговоривши спільно ці всі питання. І я сподіваюся, що і в майбутньому ми будемо також так працювати, і ця робота буде успішною. Спасибі. Оріхівський район зараз бере естафету. Будь ласка, коментуйте наш інтерактив і скажіть ваші голоси, куди нам зарахувати. Та ну напрямок, я думаю, що правильний до розвитку громад. Ну, воно, звісно, все із тим зливається докупи. Ну тут ще одне я хотів би сказати, що і за людей забувати не потрібно. Тому що субвенція, ну для людей теж треба інвестора на селі, щоб создавалися якісь робочі міста для людей, люди працювали. Тому що тоді, як будуть робочі міста, і все буде налажено, і цією субвенцією, тоді толчок буде правильний, і я думаю, і все буде, розвиток буде йти правильно. Спасибі. Пане Володимире, я хочу, щоб ви теж своє слово вагомо. Я згоден з моїми колегами щодо того, що перші два питання витікають одне з другого. А те, що 38 людей, які не вірять, ми всі добре розуміємо, що на будь-якій території, в будь-якому селі є люди, які ні в що не вірять. А от той, хто йде вперед, той, хто старається щось змінити, він завжди, йому і важче. Але він найкращий. Я думаю, що от ті люди, які сьогодні зібралися, Ботіївська громада, інші, збираються йти по цьому напрямку, прорахуйте, йдіть, не жалійте ні про що, вам завжди будуть люди вдячні. Принаймні, є з ким радитись уже, дійсно, вам ні з ким було радитись, ви були перші. А тепер є в кого порадитись, є в кого почути підказку, і дійсно, це дуже важливо. Ну, сьогодні ставить крапку в нашому ефірі Куйбишевський район. Будь ласка, Олександр Романюк. Дякую. Я теж дуже вдячний людям, які проголосували за перший та другий варіант. Я також підтримую, що першу, що другу позицію. Дійсно, це люди наші, які дійсно навіть живуть в наших громадах і бачать оцей розвиток, бачать це провадження цієї реформи. Я також і підтримую ці два варіанти, тому що вони разом поєднані. Ну, а ті, хто дав 38 голосів, ще побачать, і цих голосів взагалі не буде. Ну що ж, принаймні, те, що вони проголосували, і те, що вони були разом з нами впродовж прямого ефіру, говорить про те, що люди готові сприймати інформацію, аналізувати. Ну, якщо, можливо, вони ще не переконалися у якихось перевагах, все попереду. Ми зустрічаємось не востаннє з цієї теми, і тому дякуємо всім, хто висловив свою точку зору. Для нас це дуже важливо, а для представників громад і влади це теж керівництво до дії. Треба нам більше розповідати, роз'яснювати, підказувати людям, щоб вони зробили правильний вибір. Сьогодні я вдячна нашим гостям. Вони приїхали здалеку до нашої відкритої студії. І я хочу побажати вам сил і натхнення. Ви дійсно люди, яким довіряють. Бо ми неодноразово говорили, що голови об'єднаних територіальних громад були саме обрані вже ті люди, які багато років працювали головами сільських селищних рад. І ви тільки підтвердили довіру своїх виборців. Бажаю нашим майбутнім головам об'єднаних територіальних громад теж успіхів. І головне – завжди виправдовувати довіру і не боятися ні повноважень, ні відповідальності. Відкрита студія завершує свою роботу. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень.
миру, злагоди і добробуту кожній оселі і нашій Україні. До побачення.